Наступне по гарячим лініям торчі воно дало дуже добрий результат. Значить, я прошу також вас на обласних телеканалах і на обласному радіо дати номери телефонів гарячих ліній для того, щоб громадяни сповіщали про будь-які факти, навіть підозри щодо вирогідного. Загострення ситуації, скоєння злочинів підозрілих осіб, щоб у нас ця система інформування громадян України працювала найактивнішим шляхом.